Тепер поговоримо про потроєння окладів медикам. Найближчими днями 300% зарплатні мають виплатити лікарям, що борються з коронавірусом. Наприкінці минулого місяця Кабмін виділив медичні субвенції усім регіонам України. Частина цих коштів має піти на березневі зарплати медиків. Так уряд вирішив 15 квітня. До речі, квітневі оклади планує виплачувати вже держава зі стабілізаційного фонду боротьби з коронавірусом. Але для цього необхідно відкоригувати ще кілька нормативних актів. Також уряд змінив постанову про забезпечення ліками хворих на ревматичні стани. Після того, як препарат Плаквініл почав використовуватися в закордонних країнах, а потім і в нас був внесений до протоколу лікування коронавірусу COVID-19, просто зник з аптечних мереж, дуже важливо було забезпечити тих хворих на ревматичні стани, щоб вони були забезпечені цими лікарськими засобами. Механізм, який ми обрали, це програма реімбурсації лікарських засобів «Доступні ліки», коли лікарські засоби відпускаються за електронним рецептом. Крім того, уряд доопрацював постанову про пільгове кредитування бізнесу. Тепер подавати заявки на кредит можуть підприємці, річний дохід яких не перевищує 100 мільйонів гривень. Удвічі до 3 мільйонів збільшилася максимальна сума кредиту. Крім того, розширився перелік цілей, на які можна взяти пільгову позику. Тепер вона доступна на придбання нежитлової нерухомості або об'єктів інтелектуальної власності та на поповнення обігових коштів. На отримання пільгового кредиту підприємці матимуть ще 90 днів після відміни карантину. Також держава допоможе отримати відстрочку, але не більше, ніж на 9 місяців. Крім того, дію програми уряд поширив на той бізнес, який вже має кредити. Суть програми передбачає в тому, що підприємства мікро- і малого бізнесу зможуть по своїх існуючих кредитах звернутися в банк, і держава компенсує відсоткову ставку. Тобто підприємство протягом року до 31 березня 2021 року буде оплачувати 0%. Єдиною умовою є збереження робочих місць.